Мустафа Джемілєв та делегація українського МВС зустрілися з діаспорою кримських татар в Анкарі. На зустрічі був і міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. За перебігом візиту нашої делегації у Туреччині слідкує наша Ельвіна Сейдбулаєва. Оплески, теплі обійми. Лідера кримських татар та українських урядників турецька діаспора вітає стоячи. Добрий день. Кримська татарська діаспора в Туреччині найчисельніша в світі. Від початку анексії Криму Росією кримські татари Туреччини суттєво підтримують своїх побратимів, що вимушені нині жити під тиском країни-агресора на історичній батьківщині. Мустафа Джемілєв подякував діаспорі за їхні зусилля і підтримку та закликав не втрачати сил та працювати ще активніше. Хочу відзначити, що є ще більший потенціал кримсько-татарської діаспори. Тому що, як я казав, від 3 до 5 мільйонів. Це великі цифри і наше прохання бути активніше. Під час зустрічі лідер кримських татар розповів діаспорі про ворожі плани Росії. Зокрема, про те, що кремлівські спецслужби через турецький аналітичний центр планує відправити свою делегацію до окупованого Криму. Мета цього проєкту, переконаний лідер кримських татар, показати світу вигідну для Росії картину кримських реалій. Оскільки все це фінансується російською стороною, то можна вже говорити про те, що, звичайно, усі висновки будуть необ'єктивними. Вони будуть абсолютно проросійськими. І якимось чином ця доповідь, яку вони за результатами візиту мають надати турецькій стороні, можливо б сприяло подальшому визнанню анексії Криму. Ми про це говорили в МВС Туреччини. Ми передамо в Національну розвідувальну організацію. І наше прохання – відстежувати подібну діяльність. Зі свого боку, представники діаспори розповіли лідери про ті проблеми, з якими стикаються під час візиту на історичну батьківщину. Голова діаспори в Анкарі Мукремін Шахін, зокрема, розповів, що він закликає кримських татар Туреччини приїздити до Криму лише через територію України. Однак тут виникає низка проблем. Ми весь час намагаємось радити і стимулювати наших членів діаспори, щоб їздити в Крим через територію України. З політичної точки зору ми не хочемо, щоб перетинали кордон через Росію, але у нас є проблеми з міграційною службою України. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, в свою чергу, пообіцяв зарадити і вирішити проблему за 2 тижні. Я думаю, що ми делегуємо повноваження міграційної служби посольству. Таким чином, щоб відповідні документи для перетину кордону вони могли отримати в посольстві тут, в Анкарі. Під час зустрічі йшла мова і про кримсько-татарську національну автономію. Мустафа Джемілєв розповів, що нині над проєктом змін до Конституції триває робота. Зі свого боку, голова діаспори Мукремін Шахін підкреслив, що надання Криму статусу кримсько-татарську національну територіальну автономію – надзвичайно важливе питання. І його позитивне рішення продемонструють щирість України у намірах підтримати корінний народ Криму. Ельвіна Сейдбулаєва, Еміне Халіл, Асан Емінов, Анкара, Заман, АТР.